Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні посилка з аукціону Віоліті, де дуже часто я купую і вам рекомендую. І зараз разом з вами подивимося розпаковку. Я вже, в принципі, відкрив, щоб не затягувати час і не боротися скотчем, бо дуже буде ламати скотчі. І тут до вашої уваги ось такий слот з іграшками. Вони сильно старими, але все-таки іграшками таких часів. Ось старенькі, можна так сказати. І зараз вам бастренько передивимо, що ж у нас тут цікаво є. В описі є посилання, оскільки був придбаний даний лот. Перейдіть і здивуйтесь, яка ціна все-таки була цього лоту. Ось, ну така ось у нас ялинкова прикраса. Ми дивимось далі. Далі ось така ось. Склонуса. От. Що у нас ще? Ось така ось шишка. Ось, ну, це вже у нас, можна сказати, пізній радянський, а може вже і більш такі сучасні, не експерт, домов. Для прикраски, для домашньої прикраси, не для колекції, не для перепродажу, а просто для домашньої. Зробив ставку і виграв. Так що всім рекомендую аукціон Віоліті, як для продажу всяких колекційних речей, так і для купівлі. Можна, кстати, купити, можна сказати, прямо чуба не за... Дарма. Цей лот мені, в принципі, так і обійшовся. Ось різні іграшки. Тут вигляді ціночки. Шарики звичайні. Ну, я думаю, що тут нічого такого цінного нема, але такі ось великові прикраси, таким зображенням. Такий ось, такий маус. В принципі, всі ціни, упаковані все добре, так що покупцю, ой, продавцю поставимо гарний. Гарний відгук, що все гарно запаковано, все чудово, і подякуємо йому за даний лот. Так що, всім дякую за увагу, наші коротенькі відео. З лотом аукціон Віоліті завершуємо. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу. До побачення.